Жорстокий теракт 27 червня забрав життя 35-річного Костянтина Возного. Він був люблячим батьком, чоловіком та сином. Чоловік працював у торгівельному центрі «Амстор». Більше 10 років Костянтин присвятив роботі у магазині «Комфі». Рашистська ракета обірвала його життя. Сьогодні у Свято-Миколаївському соборі відбулось прощання з чоловіком. Провести в останню путь Костянтина прийшли батьки, рідні, близькі та друзі кременчужанина. Он вырос у нас на глазах. Они ходили с моим сыном в один класс. Потом мой старший сын крестил старшего ребенка. Ну, это светлый человек, добродушный, отзывчивый, никогда ни в чем не откажет. Что можно сказать о хороших людях, кроме хорошего? Ракетний удар по Кременчуцькому торговельному центру «Амстор» – це жахливий теракт Російської Федерації проти мирного населення. Рашисти обов'язково нестимуть відповідальність за свої злочини, за всі страждання, спричинені українцям, за кожне загублене життя. Світла пам'ять загиблим. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.